В Україні вже 10 років діє податок на нерухомість, більше відомий в народі як податок на розкіш. Сплачують його не всі, а лише ті, хто мають квартири більше 60 квадратних метрів, будинки понад 120 квадратів або нерухомість загальною площею більше 180. Як і коли сплачувати цей податок в умовах воєнного стану, а кого цьогоріч взагалі звільнили від нього? Йдемо з'ясовувати. Олександра має квартиру площею більше 100 квадратів. Каже, за зайві метри справно сплачує податок, бо знає, затримка оплати – це штраф і пеня. Сума податку щороку різна. Скільки саме платити, суму традиційно надсилає податкова служба до 1 липня. Повідомлення надходять поштою та через електронний кабінет платників податків. Кінець травня вони нараховують, червень місяць, липень вони відсилали. Так от я познайомих, що цікавилася, і знала, що до серпня місяця, тобто до 31 серпня, я мала то платити. На календарі вже грудень, а пані Олександра податок і досі не може заплатити. Каже, від літа систематично перевіряє поштову скриньку та свій електронний кабінет. Але сповіщення від податкової ні там немає. Тут є стан розрахунків з бюджетом, от і є податок, тобто 2022 рік, податок на нерухоме майно, яке би мало бути на... І по нулях. Хочеться заплатити, але нема куди і не знати, яку суму. Щороку до 1 липня податкова формує повідомлення рішення на сплату майнових податків громадянами. Але, на жаль, цього року через війну до травня місяця реєстри речових прав були закриті. Відповідно, податкова не змогла нарахувати податок на нерухомість. Але щойно реєстри відкрилися, кажуть податківці, відразу взялися нараховувати українцям податок за понаднормові квадратні метри та розсилати повідомлення. Втім, установлені терміни сплати податку на нерухоме майно довелося на кілька місяців відкласти. До жовтня ми вже сформували усі повідомлення і надіслали громадянам, щоб вони могли оплатити за свою нерухомість. Крім того, хочу наголосити, що тепер повідомлення з цього року відображається і в електронному кабінеті. Розмір податку, кажуть податківці, визначають органи місцевої влади. Звідси і різниця в кожній області, яка проте не перевищує 1,5% від мінімальної заробітної плати. В Івано-Франківську встановлена ставка 0,5. Сам податок нараховується за попередній рік, тобто за 2021. У 2021 році мінімальна заробітна плата становила 6 тисяч гривень, відповідно 0,5% – це буде 30 гривень за 1 квадратний метр. Якщо повідомлення і досі не надійшло поштою, і його немає в електронному кабінеті, як у героїні сюжету, варто звернутися у Центр обслуговування платників податків. На Прикарпатті таких 16. Алла Костюк – старший державний інспектор у Центрі обслуговування у Івано-Франківську. Каже, у них постійний ажіотаж, а останні 2 місяці суттєво побільшало відвідувачів з питаннями про сплату податку на нерухомість. Уточнити суми, все роз'яснюємо, чи повторно можемо роздрукувати, пояснити. Для того, щоб зробити звірку по податку на нерухоме майно чи по земельному податку, потрібно, щоб людина мала з собою паспорт, код, підтверджуючи документи на право власності. З початку Великої війни мільйони українців виїхали за кордон. І звернутися особисто в центр обслуговування вони нині не можуть. То де їм дізнатися всі дані і як оплатити? Такі громадяни вони можуть написати і на електронну скриньку. Такі скриньки в нас розміщені на нашій офіційній сторінці головного управління ДПС. Ми, отримавши такий запит, переглянемо його документи і вже надамо відповіді і нарахуємо податок. Перебуваючи за кордоном, він може заплатити суму податку. Щодо термінів сплати, то вони залишилися незмінними, кажуть податківці, впродовж 60 днів з моменту вручання податкового повідомлення рішення. Щоправда, за несвоєчасну сплату цьогоріч штрафувати не будуть. Але є категорія українців, яким влада на час воєнного стану зробила податкові канікули. В зв'язку із запровадженням воєнного стану до податкового кодексу внесено зміни, які передбачають, що, до прикладу, на тилових територіях, де не ведуться бойові дії, громадяни мають можливість сплачувати податок на нерухомість, а там, де ведуться бойові дії, чи територія окупована, громадяни звільнені від нарахування податку на нерухомість.
Отже, від сплати податку на нерухомість за 2021 та 2022 роки звільнені ті українці, житло яких опинилося у зоні активних бойових дій, тимчасової окупації, зруйноване або пошкоджене ворожими снарядами. Останній пункт територіального обмеження немає. Під нього підпадає нерухомість навіть у тилових областях, якщо вона має руйнування від обстрілів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».